Футзальні клуби Сумду, АБЕСТ, рятувальник з міста Рамни зійшлися у сумському манежі. Обласне дербі проходило у рамках 11-го туру першої ліги України. Про перебіг матчу та результати – далі у сюжеті. У першості України це вже друга зустріч сумчан та роменчан на футзальному майданчику. Перша зустріч у Рамнах закінчилася для гостей поразкою 9-6, і на цей раз вони мали мотивацію взяти реванш. Початок гри відзначився рівною боротьбою, та перший гол не змусив себе довго чекати, і вже на 5-й хвилині Бабинін відкрив рахунок. Роменчани кинулися відіграватися, але пропустили вдруге. Та за декілька секунд змогли скоротити рахунок. А під кінець першого тайму і взагалі його зрівняти, друга ж половина зустрічі була за сумчанами. Провалили начало второго тайма, повністю провалили. Тобто в роздевалці об этом розговорювали, внимательно на перших минутах, більше концентрації, при грі в обороні не пропустити, дуже важливо. В першу чергу не пропустити, далі вже, ну, три м'яча буквально там в течение, я не пам'ятаю, ну, там трьох минут влетіло. От відсюди результат. За 7 хвилин з початку другого тайму студенти забили 3 м'ячі. Рятувальники намагалися відігратися та підключали до атак свого воротаря. Саме це і стало причиною 6-го взяття воріт сумчанами. Петраков від своєї штрафної відправив м'яча в пусті ворота суперника. Перед фінальним свистком гол до свого активу записали гості, але цього не вистачило, щоб відігратися. 6-3 – домашня перемога Сумдиву у АБС. Ми построили игру на прессинге, не дать им спокойно владеть инициативой, распоряжаться мячом. Где-то нам удавалось, особенно в первом тайме мы повели 2-0, единственное, что пропустили обидный гол, и опять игра выровнялась. Но во втором тайме очень нам помог быстрый гол в начале второго тайма. Мы там успокоились, еще смогли за счет мастерства Петракова забить. Після цього матчу Сумдиву АБС набирає 12 очок та піднімається на 5-ту сходинку турнірної таблиці, а роменський рятувальник опускається на останнє місце. Його активі 10 очок. Сергій Кузьменко, Юрій Токмань, Олександр Гордус. На часі спорт.